Thank you.
Szwedzi, Pysjaki, Ryszków, Hurtu, Skype. Piska Stracha, na trawa z Haną, Odeski, Kierowiem. Tam shit, jutro Majdes. Poprze. Kokino! Yeah.
Як ви, рідні, як ви? Ми справді, ми обожнюємо приїжджати сюди, тому що ми одна з найвдячніших публік в Україні. Мужик світу. Дякую вам за ваше стерво, за вашу реакцію щиро, власне. Що ще можу сказати? За те, що нам треба, і те, що нам треба. Дякую.
дівчатка, що ж ми б без вас робили? Без вас не існувало би кохання на землі! Я ставлю знак ОК.
Yeah.